Ну коли ж нарешті наші дороги зміняться на краще? Це питання до нашого гостя Олександра Кубракова, голови Укравтодору. Пане Олександре, я дуже дякую вам, що ви не побоялися, прийшли відповідати на непрості часом питання. Добрий вечір. Дивіться, на наших дорогах є дуже багато місць, які ніби прокляті. Аварії там відбуваються постійно, і оцей приклад з Миколою Колебою – це саме таке місце. Чи не потрібно їх у негайному порядку першочергово щось із ними робити? Міняти розмітку, можливо, добудовувати якісь автостради, там, роз'їзди? Ну, по-перше, що стосується саме цього місця, саме цієї аварії, яка відбулася у неділю, це біля населеного пункту Чабани. Я сподіваюся, що дуже скоро, протягом 1-2 тижнів, ми розробляємо разом з Нацполіцією, ми дивимося, що ми можемо зараз зробити без кардинальних таких заходів, як будівництво дворівневої естакади. Тобто, я сподіваюся, що ми поставимо додаткові світлофори, знаки, але, по-перше, перше за все, це люди... Ну, щось там робити точно треба. Перше за все, люди не повинні порушувати. Я сам там дуже часто їжу, я боюся цього перехрестя, як вогню. Там всі молитви, пригадаєш, поки його перетнеш. Перш за все, люди не повинні порушувати правила дорожнього руху. Звичайно, можливо, потрібна додаткова навігація, але все рівно. По-друге, я сподіваюся, що до кінця цього року ми оголосимо міжнародний тендер на будівництво естакад на під'їздах до Києва. Такі ділянки, проблемні аварійно-опасні ділянки є на трасі Київ-Одеса і є на трасі Київ-Чоп. Тобто і там, я сподіваюся, що ми почнемо будівництво дворівневих естакад, які були передбачені початково, на початку ще проектами. А для цього вам потрібні будуть зміни в бюджеті? Чи вистачить тих того, що виділено? Ці проекти будуть реалізовані в рамках нашої співпраці з ЄБРР та Європейським інвестиційним банком. Зрозуміло. Ну, дивіться, ви говорите про дотримання прав, я про це говорив, підводячи глядачів до матеріалу, який ми з вами разом бачили. Правила у нас писані не для всіх. І деякі експерти говорять, що чим кращі дороги в Україні стають, та й взагалі на теренах СНД колишнього, тим більше порушень і більше смертей на цих дорогах. Ви з цим погоджуєтесь? Ну, я погоджуюсь, це наша реальність, коли дійсно є така статистика, коли відкривається нова ділянка, відремонтована ділянка дороги, за статистикою, кількість ДТП підвищується. З'являються ті, хто хоче поганяти. Так, проблема в тому, що нова ділянка дороги повинна одразу відкриватися, на ній повинні бути встановлені камери для автоматичної фотофіксації. Тобто, якщо б це було одночасно, тобто не було б такої проблеми. Ви вірите, що ці камери в нас колись все ж таки з'являться на трасі? Так, я вірю. Я впевнений, що наступного року, можливо, в кінці цього року, це не зовсім моя зона відповідальності, але сподіваюся, що в нас почнеться фотофіксація і порядок з точки зору швидкісного режиму буде. Я чув неодноразово від представників попередніх влад, скажімо так, що не зацікавлені у камерах фотофіксації саме представники влади. Тому що ганяють, як ніхто. Як вони тоді будуть пояснювати свою картечку? Я не згоден. Це злочин. Ну просто, коли в тебе на дорогу гине 3,5 тисячі людей, я не розумію, як така логіка взагалі може бути. Так, ви більш-менш нова людина в Укравтодорі. Чи вже почали ви розгрібати ці автодорівські стайні, скажімо так? Який спадок вам залишився? Чи багато людей потрібно буде звільнити? Що вже зроблено? Почали, так. Звичайно, як у будь-якій галузі, є люди-професіонали своєї галузі, є фахові інженери і так далі. А є люди, які дійсно є фігурантами розслідувань публічних, або фігурантами кримінальних справ. Тобто, звичайно, з такими людьми ми прощаємось. Тобто, спадок різний. Приблизно. Ну, це яка кількість людей? Ні, ну, це невелика кількість людей, але вони були на ключових посадах. Де ви будете шукати нових людей? І дуже важливе уточнення, а на які зарплати? Тому що кормушка ця вже працює більше 20 років. І люди звикли, що якщо вони туди йдуть, вони знають, задля чого вони йдуть. Шукаємо молодих фахівців. І на деякі посади, навіть якщо люди не будуть мати досвіду у дорожній галузі, для мене особисто це буде плюсом. Тобто я так робив вже в своєму житті, в інших сферах, і це не є проблема. Тобто, якщо людина фаховий фахівець, тобто він нормально розбереться, як це відбувається у дорожній сфері. Це, по-перше, щодо зарплат. Ми зараз дивимося, що ми можемо зробити в рамках бюджету наступного року. І я думаю, що коли ми зрозуміємо чітко, який діапазон
для різних там рівнів посад. Тобто ми скажемо, але я сподіваюся, що ми підвищимо суттєво. Тобто вони будуть більш-менш ранкові. Я вірю в це. Скажіть відверто, дуже багато крали в попередні роки на будівництві доріг, і чи не потрібно зараз робити аудит тих робіт, які проводяться принаймні? Аудит зараз ми будемо робити вже. Ну, ми ініціювали аудит у своїх дочірніх підприємствах і інших структурних підрозділах. Що стосується щодо чого, скільки крали, я кажу, я знову можу тільки спиратися на ту інформацію, яку я отримую від правоохоронних органів. Тобто є різні випадки, це залежить від виду робіт, від обсягу проєкту і так далі. Тобто я бачив там 5, 10, 15%. Це можна тільки там, ми можемо тільки з вами такі оцінки дивитись, тому що, я кажу ще раз, це компетенція правоохоронних органів. Платні дороги, як ви до них ставитесь, та наскільки це може реанімувати транспортну галузь в Україні, автобудівництво? Я ставлюсь до цього дуже позитивно, але треба бути реалістом, що платна дорога може бути тільки в тому випадку, коли це нове будівництво, і рядом поруч є безплатна дорога. Альтернативна дорога, безкоштовна. Да. Тоді це можна робити, і якщо ми подивимось на Польщу, на сусідні країни, там платні дороги лише ті нові, які будувалися за останні роки за кошти Євросоюзу, до речі, а не саме цих країн. Як швидко в нас можуть з'явитися платні дороги? Я правильно розумію, що їх може бути не так і багато, тому що все ж таки з огляду на фінансовий стан нашого населення, напевно, це будуть траси міжнародного сполучення, де іноземці певні ділянки будуть головними платниками. Так? Певні ділянки можуть бути транзитний транспорт і так далі. Я сподіваюся, що це 4-5 років. Я так навожу, тому що я можу розкласти окремо кожну фазу, кожен етап проєкту, але великі інфраструктурні проєкти, а платна дорога – це є великий інфраструктурний проєкт, вона не будується там за один рік чи за півроку, як кажуть. Да. Скажу вам відверто, ваші відповіді заряджають, безумовно, оптимізмом. Дякую. Дай Бог, щоб все вийшло. Ми будемо стежити за вашою роботою, уважно, будьте готові до цього.